Діджиталізація КР. Місто у смартфоні. Центр електронних платежів «Старт». Розрахунковий девайс. Розробка єдиного електронного квитка на усі види транспорту. Експериментальний проєкт «Е-малятко». Основа – вже працюючий КР-проєкт «Візи». Діджиталізація, що оголошена по всій країні, вже давно визначений шлях у Кривому Розі. Це наш орієнтир, намічений міським головою. Максимально спростити систему послуг. Від перших дитячих документів до проїзду у транспорті. Усюди, де QR-код і онлайн здатні вирішити питання, швидко, зручно і без черг.